Стартував чемпіонат Івано-Франківщини із волейболу серед жіночих команд. Перший тур відбувся у Коломиї та Івано-Франківську. Саме у місто над Прутом приїхали найсильніші волейбольні команди минулого року. Грали у спортзалі політехнічного коледжу всі призери першості 2011-12 років. Як виступили коломиянки, знає Богдан Малецький. Минулий сезон коломиянки завершили на другому місці, тому вже цьогоріч вважалися фаворитками змагань. Перший тур для покутських спортсменок виявився доволі важким. Адже у залі політехнічного коледжу зустрічалися всі призери першості. На відкритті директор навчального закладу Василь Білейчук зазначив, що йому приємно бачити у складах трьох команд своїх випускниць. Мені дуже приємно, що власне змагання проводяться на нашій базі. І вже не перший раз. І серед багатьох учасників змагань я бачу знайомі обличчя наших випускників. Тому я їм бажаю успіху, хай їм щастить. Завітав на відкриття і голова Коломийської районної ради Богдан Болюк. Він розповів, що розвитку волейболу на Коломийщині надають великого значення. Зокрема, відзначив голову постійної комісії з питань культури, молоді та спорту і духовності Романа Дячука. А спортсменкам Коломийського району голова місцевого парламенту побажав лише перемоги. Коломийщина у перших рядах по цьому виду спорту, адже волейбол – це прекрасна, чудова гра і один із видів олімпійського виду спорту. Тому, не дивлячись на те, що у нас немає дитячої спортивної школи, але є прекрасні, чудові ентузіасти, у першу чергу голова постійної комісії з молоді та спорту Роман Дячук, який дійсно дуже сильно приділяє цьому виду спорту, також Михайло Наумчук, який тренує якраз дівчат Коломийського району. І дуже прекрасно, що і в чоловічому, і в жіночому виду цього спорту наші представники беруть участь у обласних змаганнях і не пасуть задніх у перших рядах. І дуже приємно, що наші навіть вихованці виступають у суперлізі вищого ешелону нашого чемпіонату України. Слід зазначити, що волейболістки місцевої команди товариства «Колос» повністю виправдали сподівання керівників та вболівальників. І хоча в першій грі спочатку все складалося не на користь господарок майданчика, вони все-таки знайшли у собі сили, щоб переламати хід поєдинку і виграти першу гру. Потім була бита і друга команда з обласного центру. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».